Задимляються, займаються, вибухають. Їх завдання – полегшувати життя людей. Та інколи вони можуть значно зашкодити здоров'ю та навіть вбити. Необачне використання гаджетів може перетворити їх на вибухівку. Чому таке трапляється і як вберегти свій девайс, дізнавалися журналісти відкритого. Восьмирічна дівчинка із Харківщини загинула від вибуху планшета. 14-річна вінничанка госпіталізована з опіками через займання зарядного пристрою. Через вибухи смартфонів загинуло двоє школярів у В'єтнамі та Індії. Це відомі випадки лише цього року. За неофіційною статистикою, щороку від вибухів гаджетів помирають щонайменше 10 людей. Гаджети можуть загорітися та навіть вибухнути через несправність акумуляторів. В моїх руках портативна зарядка із вже набрякшим акумулятором. Чим загрожує подальша експлуатація та чи можна її якось полагодити? У пошуках відповідей журналісти відкритого відвідали сервісний центр, де павербанку проведуть діагностику. Ось так виглядає акумулятор на 5000 мА. І він у нас дуже м'який, як бачимо, вздутий. Зношеність батареї, фізичні пошкодження та потрапляння води – основні причини набухання акумуляторів, кажуть фахівці. Вони закликають обережніше поводитися з гаджетами. Любі пристрої, які мають акумуляторну батарею, не потрібно піддаватися фізичним ушкодженням, не потрібно їх топити, щоб туди волога не потрапляла, та заряджати нормальними зарядними пристроями. Набреклі акумулятори є справжньою лотереєю зі здоров'ям. За роки роботи з гаджетами Стас неодноразово мав справи з пристроями, що були на межі займання. Та під час роботи з одним із телефонів йому не пощастило. Під час роботи у мене загорівся акумулятор у мобільному телефоні Samsung S8. Людина прийшла для його заміни, він вже був такий дуже сильно надутий та підняв задню скляну кришку. І в момент, коли я демонтував задню скляну кришку, у мене акумулятор загорівся в руках. В такому разі я просто взяв, поклав його на пол, взяв вогнегасник, потушив, але телефон наразі згорів повністю і більш не піддавався ремонту. Нашого пацієнта оглянули і науковці. За словами фізиків, ще одним фактором набухання акумуляторів є накопичення хімічних газів, зокрема водороду. Таке відбувається, коли батарея повністю розряджена. Коли акумулятор розряджений практично в нуль, він може не заряджатися або заряджатися і буде приводити до такого стану. Тому краще не призводити до того, щоб акумулятори розряджалися до самого нуля. Підвищує ризик займання і необачна експлуатація пристроїв. Від ударів та падінь в батареї можуть пошкодитися їх частини – аноди і катоди. Це призведе до перегрівання та займання, наголошує науковець. Сучасні акумулятори, вони дуже маленькі. І відстань між анодом і катодом також дуже маленька. І це призведе до того, що навіть невеликий поштих або невеликий удар може призвести до того, що анод буде розташований рядом з анодом. А якщо це станеться, то буде відбуватися нагрівання. Це нагрівання може привести до того, що акумулятор згоріться, а то навіть навіть і вибухне. Експерти закликають, як тільки ви побачили здуття акумулятора, одразу несіть пристрій до сервісного центру. Там акумулятор утилізують та обезпечать гаджет від вибуху. Олександр Мірошничев, Олег Радіонов, Ілля Кононов, ОПНюс, телеканал «Відкритий».